Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України! Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак і я професійний музика. Отже, товариство, зараз буде на реакції пісня, яку просили в коментарях, також ставили лайки. Щільва, війна, упокой, війна за мир. На помоць Україні. На допомогу Україні від наших братів-поляків. І, звичайно, як показала війна, що ми раді з того, що в нас є такі брати-поляки, тому що дійсно неймовірна підтримка, неймовірна допомога. І в День Незалежності Анджей Дуда, президент Польщі, приїхав привітати. Просто супер. Браття-поляки, щиро вам дякуємо за все, незважаючи навіть на нашу складну історію, що ви разом з нами. Дякуємо вам. Будьмо разом, будьмо крепкі і разом будемо святкувати перемогу. Що ж, товариство, хочу сказати, що ця пісня була написана 28 лютого, через 4 дні після повномасштабного вторгнення. Я її не чув, зараз буде моя перша реакція. Традиційно посилання на оригінал буде в описі під цим відео, текст пісні буде в закріпленому коментарі. Також хочу сказати, що монетизація від перегляду цього відео буде спрямована правовласникам, а також подивіться, наскільки поляки, навіть польські артисти нас підтримують. Монетизація від цієї пісні спрямовується на допомогу Україні. Також є лінк на підтримку України під оригінальним відео. Ось, тобто не тільки піснею, а й реально, матеріально митці Польщі підтримують нас, українців. А тепер зверніть увагу на деяких іноземних, так сказати, хороших русських, які пишуть про пісні на підтримку України, куди спрямовується їхня монетизація. Скоріше всього, що то хайп. Так, далі. Ось є в мене труба. Так, і я постараюся десь ставити соло труби традиційно. Ну і зважте на те, що це моя реакція, я перший раз чую пісню, може я буду трохи на трубі грати не так. Ну що ж, давайте будемо слухати. Сільва, так, в мене все прогрузилося. Добре, поїхали. Війна за мир. Ще й титри є, добре? Życie, choć bywa potwornie ciężkie, w oczach strach. Szaleniec wysłał ciężką artylerię. Dziecko przychodzi na świat w kijowskim metrze. Dziś wyłączam telewizor, by nieść pomoc cywilom i otworzyć oczy tym, którzy patrzą, ale nie widzą. To czas, by się zjednoczyć, razem możemy zwyciężyć. Putin, przekaz niczym z wyspy węży. Jebany zbrodniarz wojenny, opętany rządzą władzy. Dziś niebo płacze, świat chce pokoju, nie za tym. Brawo rodacy, za postawę w tej batalii mamy we krwi walkę, jak Władimir i Witali. Nam też przyszło bronić kraj. Чудова начитка, чітко начито, я навіть половину слів я розумію, от, оскільки по-польськи, але також субтитри допомагають. І оці згадки про острів Зміїний, про найкращого переговорника, того хлопця, який русський корабль послав в одне місце, та, розумієте? Супер. Супер, гарно зроблено, чудовий реп, чудова начітка, чи хіп-хоп, отак можна сказати. Поїхали. Życzę sąsiadom, by z frontu wracali dali. To wzruszające obrazy, sam w oczach miałem łezki, gdy zawyły syreny i przemówił Zełenski. Jestem człowiekiem, wiem co to znaczy tęsknić całym sercem z kobietami, dziećmi, walczących węży. Każdy ma swoje problemy, lecz pamiętaj. Знаєте, я це відео знімаю зараз в День Незалежності, і сьогодні в нас було чи 5, чи 6 тривог, і отут вставлена тривога, я вже подумав, що може знов, ну та, це звук, до якого ніколи не звикнеш, ніколи. Ми же сам нічим в дню, коли потиск трапляв в блок мешкальний. Щоб не хоче більше вез, ніхто не збиє мене з тропу. Ти можеш помочь теж, więc дотримай ні кроку. Помишми цьому крес, земля то наше локу. Ей, ей, то наша війна о покой. Щоб не хоче більше вез, ніхто не збиє мене з тропу. Ти можеш помочь теж, więc дотримай ні кроку. Помишми цьому крес, земля то наше локу. Ей, ей, то наша війна о покой. Każda zbiórka i kromka dziś jest istotna. Nie wiemy dokąd to zmierza, ile to potrwa. Kolejna nocka ostrza. Так, кожна допомога, кожна допомога дуже важлива для нас. Дякуємо за те, за допомогу. Дякуємо, що підтримуєте нас. На розказ Лотра, я єстем тільки артистом, який хоче приблизити образ. Вимагам від нас ще więcej серця. Потрібне вспарче, плач і удостępniaj. Не дай Боже, jutro в наших прогах з'явиться мордерця.
spójrz po nie Odessa. Znów zastanawiam się, gdzie podjeba się stwórca. Pierdolić sankcje, Putin to ludobójca. Zbombardowane domy, bloki podwórka. Może prosty ze mnie facet, ale za to jest kulka. Sprawiedliwości dla wszystkich. To chora wojna, nikt nie chce tracić bliskich. Pomóż przetrwać, ej, pomóż przetrwać. Kto walczy może przegrać, kto nie walczy już przegrał. Świat nie chce więcej łez, nikt nie zbije mnie z tropu. Ty możesz pomóc też, więc dotrzymaj mi kroku. Połóżmy temu kres, ziemia to nasze loku. Ej, ej, to nasza wojna o pokój. Świat nie chce więcej łez, nikt nie zbije mnie z tropu. Ty możesz pomóc też, więc dotrzymaj mi kroku. Połóżmy temu kres, ziemia to nasze loku. Ej, ej, to nasza wojna o pokój. Ну, в принципі, я почув, де можна вставити соло, та, я думаю, ви теж зрозуміли, де. Що хочу сказати, чудовий насичений текст, дуже змістовний, дякуємо за підтримку ще раз, всі разом вставаємо, тому що це дуже важливо. І єдина поправочка, ну, я думаю, вже на даний час всі зрозуміли, не тільки Путін, тьфу. Та, розумієте, його багато підтримують росіян. І росіяни є такі, ми бачили після тих всіх подій, після Бучі, після Маріуполя, що вони роблять з полоненими Азову. До речі, не забуваємо за Азов, за полк Азов. Що вони роблять, як вони себе поводять? Це якісь дикуни, варвари. Тобто, вони просто прийшли знищити українців. Вони навіть заперечують те, що є українська нація, українська мова. Це щось таке собі придумане. Ну, така в них от каша в голові. Тому, панове, дуже важливо, що нас підтримує Польща. Я дуже радий з цього. Дякуємо, дорогі дродзи, братця поляки. Дзінькуємо вам бардзо. Так, і по пісні. Звичайно, що в репі має гарний бути ритм, кач, плюс сама оранжування саме не повинно заважати для начитки, для тексту, тому що дійсно багато тексту. І все гарно зроблено, гарно начитано, атмосферно, емоційно, чіпляє за душу, дійсно бере. Класно все продумано, плюс бек-вокали, плюс деякі такі підкладочки цікаві. І скрипка, знаєте, така, ну вона звучить як десь скрипач, десь 2-3 роки вчиться тільки на скрипці, от такий звук, але він досить плакучий, і цим вона цікава, що вона така унікальна, унікальне тут звучання скрипки, і дійсно заставляє, оця скрипка тебе заставляє трохи, так би мовити, не нервувати, а хвилюватися. Отак, таке надає хвилювання. Давайте спробуємо соло вставити. Подивимося, що буде. Давайте. Я не знаю, зараз будемо ловити. Поїхали. Ти можеш помогти теж, він дотримай мій кроку. Поуч ми тему крес, ім'я то наше локу. То наша війна о покуй. В мене навіть вийшло з першого разу, мені навіть самому сподобалось, класно. Дякую, якщо вам сподобалось, обов'язково втисніть лайочку і, можливо, ще прокоментуйте, буду дуже радий. Так, дійсно, цікавий трек, дякуємо за підтримку, це дуже важливо для нас. І знаєте, що ми обов'язково переможемо, адже правда на нашому боці, адже Бог з нами, і з нами отакі богатири, друзі, брати, поляки. Дякуємо вам. І ще нещодавно було свято польської армії. Я так уже хочу теж привітати. І подивіться, будь ласка, браття поляки, як
Залужний привітав польську армію з Днем армії. Супер просто. Там нема що додати. Ну що ж, дякуємо. Дякую всім. Будь ласка, прошу ваші коментарі, прошу ваші лайки. І якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся. Дякую за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Бувайте!